Знаєте, ці ситуації, коли одна фраза «нам треба поговорити» і всередині тебе все обривається. Або один погляд, і ми вже починаємо переживати, що щось сталося. Або якесь зауваження, і все, земля пішла з-під ніг. Все було нормально, і раптом вас накриває. Що таке тригер і чому він приходить без попередження? Які наслідки і як з цим справлятися? Раптом накрило. Подкаст про те, як ми переживаємо стрес, травму і життя в режимі виживання. Разом зі спеціалістами психологічної студії «Сенс» говоримо про тривогу, страхи, прив'язаності та чому терапія іноді не працює. Публічні виступи, стискання грудей, ватяні ноги, сором, ні втекти, ні захиститись, що це може бути тригер. Вітаю, мене звати Мар'яна Франко, я психологиня, психотерапевтка психологічної студії «Сенс» та спеціалізуюсь на травматерапії. І сьогодні ми розбираємося в тому, чому нас раптом накриває емоціями і як це пов'язано з минулим досвідом. А також, чому тригери можуть навіть допомогти, якщо зрозуміти, як вони працюють. Розкажу вам, як приклад тригера історії одного з моїх клієнтів. І всі деталі, як ви здогадуєтесь, звісно, змінені з огляду на конфіденційність. Йому запропонували очолити дуже великий проект, але була одна проблема – публічні виступи. А на проєкті потрібно було проводити презентації перед великою кількістю людей. При тому, що він був надзвичайно професійним, для нього тригером були будь-які виступи. Перед кожною зустріччю його тіло починало його зраджувати. Руки могли тремтіти, думки зникали, напруга стискала голову. І щоразу, коли він виходив з цих зустрічей, він був ледь живим. Він розумів, що ситуація насправді не загрозлива, і вона тягне максимум на 3 бали з 10-бальною шкалою стресу. Але всередині переживав її на всі 9, а то й 10 балів за шкалою стресу. Він пробував заспокоювати себе, пробував дихати, відволікатися, повторював собі, що це не страшно, але це, звісно, не допомагало. Ось це і є ключова ознака тригера, коли емоційна реакція у вас значно більша, ніж того вимагає ситуація. Мій клієнт теж це розумів, але зробити з собою нічого не міг. Розмовні методи терапії і тренінги не допомагали. Але ми, травматерапевти, знаємо, що у тригера завжди є свій сенс. Хоча люди намагаються уникати тригерних ситуацій, насправді тригери – це якраз ваші дороговкази, адже вони показують шлях до травматичного досвіду. І я знала, що якщо ми знайдемо і опрацюємо досвід, коли мій клієнт вже пережив емоційну травму, пов'язану з цим тригером, то ситуація вирішиться. Тож, як ми знайшли цю причину? На жаль, мій клієнт не пам'ятав жодної події, пов'язаної з виступами. І тоді ми пішли за спогадами його тіла. Під час відтворення ситуації він відчув стискання грудей, ватяні ноги, сором, паніку, і ми пішли за цими відчуттями, і тоді спогад повернувся. Це була молодша школа, він біля дошки і не знає відповіді. Він був ще зовсім маленький, вчителька кричить, діти сміються, і в цей момент він обпісявся. Його вигнали з класу, а вдома на нього ще й насварила мама. І того дня хлопчик пережив якраз справжню емоційну травму. Сором, приниження і беззахисність. І хоча він забув саму цю подію, його тіло запам'ятало, що виступ – це небезпека. Адже тоді це точно було на всі 10 за 10-бальною шкалою стресу. І це пояснювало його теперішню реакцію на необхідність стояти перед аудиторією. Він знову бачив ці очі, і це був тригер до давньої травми, коли він був ще маленьким хлопчиком і стикнувся з надзвичайним стресом і соромом. Щоб зрозуміти, чому це відбувається, потрібно знати, як працює наш мозок, коли ми стикаємося з тригером. Адже тригер – це або зовнішній, або внутрішній стимул, який якраз запускає дуже сильну емоційну реакцію, пов'язану з минулим досвідом. Забігаючи наперед, коли ми опрацювали цю травму і тригери мого клієнта, то його паніка, пов'язана з публічними виступами, пройшла, і тепер мій клієнт не відчуває жодних труднощів, роблячи свої презентації. Тож, як працює цей тригер? Дивіться, коли стається якась подія, яка перевищує наші ресурси впоратись, тобто ми не можемо ні втекти, ні захиститись, то якраз в цей момент починає формуватись травма. І в мозку вона закарбовується саме в емоційно-тілесній пам'яті поза нашою свідомістю. І кожного разу, коли теперішнє нагадує про минуле, спрацьовує наша амигдала, це така структура в мозку, яка спрацьовує як сигналізація. І вона якраз натискає тривогу. І тоді мозок не питає, чи це сьогодні, чи 20 років тому, він реагує тривогою, аби вижити. І тому людина часто реагує не з теперішнього, а з минулого. І ви самі можете спізнати такі тригери.
Наприклад, якщо у вас в дитинстві часто сварили, то будь-чиє незадоволене обличчя може викликати той самий страх і бажання виправдовуватись, як коли ви були малим. Або якщо коли ви боялись, вас залишали засинати наодинці, то тепер темрява або тиша можуть бути для вас тригером. А історії з дорослого життя можуть бути такі, як у однієї з моїх клієнток, яка пережила пограбування своєї квартири. Після цього вона не змогла залишатись сама вдома. Це викликало у неї паніку. Або ж, наприклад, люди, які жили під обстрілами, вони згадують, що, наприклад, звук стискання пластикової пляшки може нагадати автоматну чергу, і в тебе виникає бажання втекти, пригнутися або впасти на підлогу. І всі ці реакції лише виглядають надмірними, але вони логічні для нашої нервової системи з точки зору того, що ми пережили. Тож, якщо ви помічаєте, що ваша реакція є сильніша, ніж ситуація, то якраз зверніть увагу на те, що це може бути тригер. А що буде, якщо ми починаємо ігнорувати свої тригери? Якщо ми не розуміємо своїх тригерів, вони починають керувати нами. І тоді життя починає звужуватися, ми починаємо уникати людей, уникати розмов, ситуацій, близькості, і страх починає непомітно керувати нашим життєвим вибором. На жаль, просто заспокоїтись не працює. Найчастіше саме тут люди здаються і починають думати, що з ними щось не так. Вони просто надто чутливі, але насправді справа не в чутливості, не в характері, а в травматичній пам'яті. Так само, як в історії з моїм клієнтом, найкраще, що ми можемо зробити, коли помічаємо, що наша реакція занадто сильна, це спробувати зрозуміти, а що саме нас тригерить. Перший крок – це назвати свій тригер по імені. Наприклад, мій тригер – будь-яка критика. Другий крок – це запитати себе, а звідки він взагалі-то взявся? Можливо, страх критики – це спогад тіла про те, як в дитинстві нас часто засуджували або соромили. Або ж, наприклад, у вас були критикуючі батьки. Як показує практика, навіть якщо в людини є просте розуміння, звідки взявся мій тригер, уже це приносить полегшення. Бо коли ми бачимо причину, ми перестаємо себе звинувачувати. А в терапії можна піти ще глибше і допомогти мозку завершити те, що колись не завершилось, і нарешті відчути, що з тобою все гаразд. Тож в психологічній студії Сенс ми багато працюємо з темами емоційної травми за допомогою EMDR. Тобто методу, який працює з травмою і безпечно, і науково. Тож, якщо ви будете обирати метод терапії, зверніть, будь ласка, увагу саме на цей метод. І тепер, коли ви розумієте, що тригер – це не обов'язково ворог, а швидше друг, це все змінює. Коли ти починаєш помічати свої тригери, вони перестають керувати тобою і починають розповідати саме твою історію. І ми, терапевти, називаємо ці тригери, це наче такі листи з минулого, і вони наче біль, який вказує, що десь є ще незагоєна рана в нашому досвіді. І цей досвід все ще чекає на турботу і зцілення. І тоді фраза «нам треба поговорити» вже не вибиває ґрунт з-під ніг, а запрошує дослідити, а яке значення вона для вас несе. А в наступному відео ми поговоримо про один з найбільших страхів – про страх втрати. Як він формується через прив'язаність, як загострюється під час війни і чому може супроводжувати нас протягом життя роками у вигляді комплексного посттравматичного стресового розладу. Побачимося! З вами була Мар'яна Франко, психологиня студії Сенс, і слава Україні!